Сегодня я уже в третий раз побывала на мастер-классе знакомитой гарденской цирульницы Лизы Пиралайко. Сегодня наш мастер-класс был присвечен подрыхтовцы до новогодних святов. Ну, я думаю, что это такая. Наша майстриха показала, як можна зробити святочні прически, як добрати їх до святочного убору, як зробити правильно макіяж і таким чином мати добрий настрой на всі свята. Велике дякую всім організаторам, які проводять такі мероприємства. Вони дуже корисні для нас, для жінок. Велике дякую.